Шановні друзі, сьогодні у нас третя лекція з мікології, і ми поговоримо з вами про видозміни міцелію, а також про те, як вони формують тканини та органи грибів. Розпочнемо. Я сподіваюся, ви вже запам'ятали, що міцелій – це гігантська розгалужена клітина, яка складається з численних відростків, що називаються гіфами, і, звичайно, спочатку ми розглядали ці відростки як однакові. Але насправді вони залишаються однаковими доти, поки вони ростуть в однакових умовах і не виконують власних функцій. А як тільки з'являється необхідність виконувати якусь специфічну роботу, виникають спеціалізовані гіфи, які несуть на собі особливі інструменти. Так само, як швейцарський ніж може за необхідності перетворитися на відкривашку, викрутку чи ножиці, міцелій за необхідності може сформувати спеціалізовані відростки, які виконуватимуть особливі функції. Функції живлення, поширення, розмноження тощо. І от ці спеціалізовані гіфи, або групи гіф, або фрагменти гіф, прийнято називати метаморфозами міцелію. Метаморфоз означає просто видозміна. Тобто йдеться про те, що стандартна циліндрична гіфа якимось чином видозмінюється, змінюючи свою форму, змінюючи свій вміст, змінюючи напрямок зростання, інтенсивність галуження тощо, що дозволяє їй краще виконувати певну специфічну роботу. Метаморфози бувають вегетативними та репродуктивними. Сьогодні ми зосередимося на перших з них, на вегетативних метаморфозах, які забезпечують різноманітні вегетативні, тобто життєпідтримувальні функції. Тож, подивимось, якими вони бувають. Я спробую навести максимально різноманітні приклади. Припустимо, гриб живиться сапротрофно, тобто розкладає мертву органіку. Впала на землю яблука, і сотні різноманітних мікроорганізмів конкурують за те, щоб це яблуко з'їсти. В таких умовах швидка колонізація субстрату стає запорукою виживання. І сапротрофні гриби, поспішаючи вкрити своїм міцеліям усю поверхню субстрата, формують метаморфози, тобто спеціалізовані гіфи, призначені для того, щоб колонізацію субстрату прискорити. Від точки росту утворюються численні інтенсивно розгалужені, тонкі і загострені відростки, які називаються ризоїди. Я впевнений, ви знаєте цей термін з альгології, з ботаніки. Тут ризоїди – це гіфи, тобто відростки однієї єдиної клітини. Ризоїди занурюються у субстрат і міцно фіксують міцелій в ньому. І це потрібно для виконання двох завдань. По-перше, саме від ризоїдів вгору починають рости гіфи, на кінцях яких утворюються спорангії зі спорами. Гриб не тільки швидко окупує поживний субстрат, а також намагається миттєво сформувати спори, використавши щойно одержаний ресурс, для того, щоб наступні покоління спор швидше почали окупувати наступні ділянки субстрату. А друге завдання – це утворення столонів. Термін «сталон» також є у ботаніці, і там він означає пагони, які під землею або над землею, якщо йдеться про особливий різновид сталонів, вуси, здійснюють такий стрибок для того, щоб вкорінитися в новому місці. Столони грибів – це також окремі гіфи, це не органи, але вони виконують такі саме завдання, як вуси у суниці. Вони піднімаються над субстратом, дуже швидко зростаючи, проходять відстань у кілька міліметрів, опускаються знову і вкорінюються в новому місці, утворюючи новий пучок ризоїдів. Завдяки утворенню сталонів міцелій звільняє себе від необхідності проростати крізь товщу субстрату, витрачаючи ресурси на подолання механічного спротиву твердої маси, в якій він росте. Виходячи на повітря, столон забезпечує собі можливість швидко, без будь-якого зовнішнього спротиву, долати кілька міліметрів і повертатися назад на нову ділянку субстрату. Тобто міцелій рухається стрибками, що дозволяє йому випередити конкурентів і захопити поверхню субстрату першим. Таке неймовірно швидке зростання особливо характерне для сапротрофних грибів з відділу мукорамікота, до яких, зокрема, належить і рід Різопус.
у представників якого, власне, описані ризоїди і столони. Для сапротрофа головною проблемою є швидкість, а от у паразитичних грибів значно більша проблема. Насамперед, на тілі господаря треба закріпитися. Уявіть собі, що спора переноситься повітрям і падає на поверхню листка рослини. Відчувши присутність якихось сигналів, спора починає проростати, і з неї вилізає коротенька гівка. Ця гіфа не може одразу зануритись у тіло рослини через дуже просту причину. Рослинні клітини вкриті клітинними стінками, і ці клітинні стінки достатньо міцні для того, щоб більшість грибів виявилися нездатними пробити їх своїми гіфами і потрапити всередину. А це означає, що гіфи більшості фітопатогенних грибів змушені довго блукати поверхнею рослини в пошуках, наприклад, продихів. Саме через продухову щілину гіфа може потрапити всередину. Але проблема в тому, що на це потрібний певний час, і за цей час молодий міцелій разом зі спорою може бути просто здутий з поверхні листка вітром чи змитий дощем, і все буде дарма. Як цьому запобігти? Для того, щоб втриматися на поверхні листка під час пошуків продухової щілини, паразитичні гриби утворюють присоски. Ось вони позначені стрілками, ось вони на схемі. Ці присоски називаються апресорії. Вони являють собою короткі відростки, розширені на кінці, іноді ускладнені ось такою бахромкою для збільшення поверхні контакту з листком. Тут виділяються адгезивні речовини, які, власне, приклеюють ці відростки до поверхні листка. Ну що ж, наш гриб потрапив всередину рослини. Але тут все тільки починається, адже кожна рослинна клітина вкрита целюлозною оболонкою. І з цим доводиться щось робити. Найделікатніший спосіб – щільно притиснутись гіфою до клітини господаря і спробувати всмоктати поживні речовини прямо через клітинну стінку. Це дуже неефективний і повільний спосіб, який практикують лише нечисленні гриби. Але можна діяти і рішучіше. Утворити на міцелії відросток, який проб'є клітинну стінку, розірве мембрану і всмокче вміст клітини. Отже, клітина при цьому загине, а значить паразит живитиметься фактично вже мертвою органікою. Така стратегія нагадує сапротрофію і називається некротрофія – живлення мертвим. Але зважайте на те, що на відміну від сапротрофів, некротроф живиться лише тим, кого він сам вбив. Такий грабіжницький спосіб паразитизму дуже ефективний, але рослина теж не буде на це мовчки дивитися. Уламки клітин, залишки молекул, зруйнованих грибом, вловлюються спеціальними рецепторами, і рослина миттєво починає виділяти протигрибні токсини. Вони вбивають паразита, а іноді навіть вбивають власні тканини, перед цим наскрізь протруючи їх, щоб грибу стало нема чого їсти. Для того, щоб вберегтися від цього, гриби-некротрофи часто самі виділяють токсини, поспішаючи вбити рослинні клітини, перш ніж рослина сама їх протруїть. Позбавивши таким чином рослину здатності пручатись, некротрофи живляться нею. Але існує і інша стратегія, більш тонка. Це паразити-біотрофи, які живляться клітинами господаря, намагаючись не тільки не вбивати їх, а й взагалі мінімально порушувати їхній спокій. Так вони забезпечують себе постійним домом і їдальнею, до того ж залишаються непоміченими для захисних систем рослини. Щоб так живитись, біотрофи винайшли гаусторії. Гаусторії – це метаморфози міцелію, які пробивають клітинну стінку, вона тут показана білим, але залишають непорушеною клітинну мембрану, яка позначена червоним. Гаусторія просто відсуває мембрану вниз і, оскільки мембрана – це лише тоненька ліпідна плівочка, вона далі щільно облягає гаусторію, що просивається всередину клітини, залишаючи, тим не менше, клітину замкненою і живою. У деяких видів гаусторії навіть здатні
розгалужуватися, і кожне відгалуження гоусторії буде оточено, щільно оточено з усіх боків мембраною. Так що в результаті поверхня контакту між гіфою гриба і клітиною рослини буде величезна, і гриб зможе дуже ефективно всмоктувати з рослини поживні речовини. Але оскільки клітина жива, вона продовжує здійснювати фотосинтез, продовжує накопичувати поживні речовини, і в результаті гриб залишається постійно забезпеченим поживними речовинами. Так живляться в рослинних тканинах найдосконаліші паразитичні гриби. Борошні сторосяні, саме у них ця характерна форма гоусторій у формі такого веретена з двома пучками відростків. Це показано ось тут. А також іржасті і сашкові гриби, у яких гоусторії, як правило, булавоподібні або розгалужені. Ви знаєте, що гриби паразитують не тільки на рослинах, але й на тваринах. Зокрема, існує розлога група так званих дерматофітів або дерматоміцетів грибів, які паразитують на шкіряних покривах хребетних тварин. І от у цих грибів також формуються метаморфози, пов'язані з паразитичним способом життя, зокрема, з реалізацією функцій прикріплення, проникнення в тіло тварини і живлення. Можна простежити певну подібність з апаратом фітопатогенних грибів, у яких ми вже бачили апресорії і гаусторії. Зоопатогенні гриби також спочатку формують на поверхні шкіри щось на кшталт присоски, тільки, як бачите, вона багатоклітинна, складається з багатьох сегментів міцелію. Потім формується інфекційна гіфа, яка пробиває кератинізовані покриви, і під ними формується щось подібне на гаусторію. Це так зване перфоруюче тіло. Ділянка перфоруючого тіла, яка знаходиться, власне, у товщі шкіри, може мати різну форму, залежно від виду гриба. Зокрема, виділяють так звані канделяброві тіла, вони за своєю формою дійсно нагадують канделябри. Ось така ділянка розгалуження, і далі паралельними рядами ідуть декілька гів, які вростають у толщу шкіри. Гребінчасті тіла, які аналогічно від певної осі формують численні відгалуження, тільки ті відгалуження коротенькі. А третій варіант – це спіральні тіла, які працюють як шуруп, який вкручується, повільно обертаючись у товщу шкіри. На цій світлині ви можете побачити міцелій з численними спіральними тілами різного ступеню закрученості, які формують дерматоміцети для розвитку у шкірі тварин, зокрема і людей. Побачили декілька прикладів пристосувань до паразитизму, а тепер поговоримо про хижацтво у грибів. Взагалі, феномен хижацтва у грибів викликає подив, адже хижак має бути активною істотою. Ми звикли, що хижак або ганяється за здобиччю, або принаймні сидить у засідці, звідки кидається на неї. Гриби, власне гриби, як ми вже з'ясували, організми не тільки нерухомі, а ще й позбавлені здатності до фагоцитозу. Тож, як вони можуть бути хижаками? Звичайно, вони можуть бути засадними хижаками, які ловлять свою здобич у різноманітні пастки, і потім, коли здобич до них потрапляє, повільно її розчиняють і всмоктують. Паразит, як правило, розвивається або всередині тіла господаря, або принаймні на його поверхні, а тут гриб розвивається сам, вільно, у воді, чи в ґрунті, чи в деревині, і там розкладає свої пастки, капкани, і коли в них хтось потрапляє, то він їх з'їдає, ну, приблизно так, як з'їдають своїх господарів агресивні паразити, вприскуючи ферменти в їхнє тіло, розчиняючи і всмоктуючи поживний бульйончик. Стратегія хижацтва достатньо поширена у грибів, які розвиваються у субстраті, бідному на азот. Як і будь-який живий організм, гриби потребують азоту. Він входить до складу молекул нуклеїнових кислот і білків,
Але уявіть собі, що гриб живиться деревиною, яка складається на 90% з полісахаридів, і речовин багатих на азот там просто немає. Звідки йому цей азот брати? І ось тоді такий гриб стає хижаком. І це нагадує поведінку росички, наприклад, або інших хижих рослин, які, потребуючи азот, окрім звичайного способу живлення, як додатковий спосіб використовують полювання на комах. Якими бувають пристосування до хижацтва? Найпоширеніші і найпростіші – це так звані клейкі гіфи, які є короткими відростками з різноманітними виростами. Використання клейкої гіфи виглядає дуже просто. Ось у нас на міцелії гіфи, на ній якась крапелька, повз пропливає коловертка, і вона ніби приклеюється до цієї крапельки, зупиняється, і все, вона попалася. Далі гриб вростає в її тіло і з'їдає його всередину. Тобто складається враження, що це просто клей. Насправді в подальшому було з'ясовано, що це зовсім не тільки клей. До складу цієї краплі входять різноманітні токсини, що окрім краплі можуть бути ось такі шипасті, можна сказати, міни. Після контакту здобичі з будь-яким з цих шипиків вони вибухають, вивільняють токсичну речовину і не тільки прикріплюють, але й паралізують жертву, відбираючи в неї здатність пручатися. Клейкі гіфи добре працюють з дрібною здобиччю. Якщо гриб полює на когось більшого, зокрема, дуже багато грибів полюють на нематод, на круглих черв'яків. Для такої великої здобичі хижі гриби утворюють ловильні кільця. Це відросток гіфи, який спочатку ріс в одному напрямку, а потім він розвертається назад і вростає назад у материнську гіфу. Якщо повз проповзатиме нематода, нематоди, ви знаєте, мають такі загострені носики, і ось вона намагається проповзти повз, її гострий передній кінець потрапляє сюди, і далі вона повзе. Зрештою, сюди потрапляє вже центральна, потовщена частина нематоди, і вона застрягає. Будь нематода порозумніше, вона б здала трошки назад і виповзла заднім ходом, але нематоди не настільки розумні, і ось так застрягнувши, вони приречені. Сукупність ловильних кілець утворює більш складне пристосування, так звану ловильну сітку. В таку сітку можуть потрапити і декілька нематод. Але найвитонченіший метаморфоз – це ловильна петля. Дивіться, маємо ніби ловильне кільце, гіфу з декількох клітиночок, яка звідси відгалуджується, потім повертається назад і вростає до материнської гіфи. Але коли нематода потрапляє до цієї петлі, тут спрацьовують осматичні механізми в акуолі, що знаходяться всередині цих клітин. Миттєво наповнюються водою, клітини роздуваються, просвіт цієї петлі стискається, так що нематода опиняється стиснутою в цю петлю. В такому разі вона вже точно не зможе звільнитися. Давайте подивимося на світлини, які ілюструють всі ці випадки полювання у хижих грибів. Ось водний гриб, хтось із відділу зоопагових, формує численні клейкі гіфи. Ось вони, це коротенькі оці відростки. Ось тут добре помітна крапля токсину. І ось тут ми бачимо коловертку. Нагадаю, що це безхребетні, колись їх вважали родичами круглих черв'яків, зараз так не вважають, це окремий тип тварин. І ось тут є відросток, на який попалася наша коловертка. І хоча тут всередині ще простежуються її власні органи, я думаю, що оця частина – це вже переважно гіфи гриба, який інтенсивно розростається і з'їдає цю коловертку зсередини. Ось у нас клейкі гіфи, такі класичні, з крапельками, які характерні до дуже відомого базидієвого гриба. Гливи звичайної – це їстівна глива, яку всі бачили у супермаркетах і багато хто її купляв. Так от, глива живиться деревиною. Цей субстрат дуже бідний на азот, і коли глива потребує азоту, вона у товщі напіврозкладеної деревини формує клейкі гіфи і палює на нематод.
Це одна з причин, чому глива настільки поживна і містить так багато білку. Вона цей білок забирає у тисяч дрібненьких черв'ячків. Але, звичайно, білок, який вона синтезує, це вже її власний білок. Так що не треба думати, що коли ми їмо гливу, ми їмо білок нематод. Ні, це грибний білок, але ми їмо азот, отриманий з нематод. А ось декілька прикладів нематод, які потрапили у ловильні сітки. Бачите, оця сітка – це звичайні гіфи, прямі, мало розгалужені, а ось на цій ділянці гіфи формують ловильну сітку, і оця нематода ще не знає, що на неї чекає, а оця нематода потрапила в ловильну сітку аж з двох кінців, і всередині, зверніть увагу, всередині і тут, і з цього кінця також в неї вже переважно грибні гіфи. Ну і, звичайно, оця дуже відома фотографія, зроблена у сканувальний електронний мікроскоп, тобто це не фотографія, власне, а мікрографія. Тут нематода потрапила аж у дві ловильні петлі, причому клітини в обох петлях вже роздулися і міцно тримають нематоду, не дозволяючи їй звільнитися. Ще одна гарна ілюстрація. Декілька нематод, вони позначені жовтим кольором, які потрапили до ловильної сітки якогось базидієвого гриба. Ми побачили приклади метаморфозів, які допомагають здійсненню сапротрофного живлення, паразитичного живлення і хижацького живлення. Тепер розглянемо пристосування до симбіотрофного живлення, тобто до мутуалістичного взаємовигідного симбіозу грибів з іншими організмами. Мабуть, найвідоміший такий симбіоз – це мікориза – симбіоз грибів з коренями рослин. Існує декілька різновидів мікоризи, але найпоширенішим, таким, що трапляється у переважній більшості покритонасінних рослин, є арбускулярно-везикулярна мікориза, яка одержала таку назву через те, що гриби, які її утворюють, мають два типи метаморфозів міцелію – арбускули і везикули. Подивимось на ці гриби. Це представники відділу гломеромікота. Їхній міцелій частково розвивається поза межами кореня, і тут він утворює характерні для гломеромікотових грибів гігантські спори. Ось вони на фотографії, ось вони на схемі. Але також частина міцелію через кореневі волоски проникає майже як паразит в тканину рослини і там формує в клітинах метаморфози, що за своїм походженням і будовою нагадують гаусторії. Це також або пухирці, або інтенсивно розгалужені гіфи, які посувають клітинну мембрану, але не розривають її. Структури, які виглядають як ось такі гіфальні клубочки, ось вони на фото, це арбускули. Саме вони здійснюють обмін поживними речовинами між рослиною і грибом. Гриб одержує від рослини органіку, переважно цукри, а віддає рослині воду і мінерали, доповнюючи таким чином кореневу систему. Це були арбускули, а ось везикули. Везикули, тобто пухирці, ось вони на фото. Це також видозмінені гіфи, в яких накопичуються ліпіди. Варто зауважити, що саме арбускулярно-везикулярна мікориза є найстарішою мікоризою, вона відома з ордовікського періоду. Це час, коли рослини тільки-тільки виходили на суходіл. І вважається, що саме утворення цієї мікоризи зіграло надзвичайно важливу, визначальну роль у появі наземних рослин як таких. Перші наземні рослини – рініофіти не мали ще розвиненої кореневої системи і потребували допомоги в одержанні води і поживних речовин в кількості, достатній для того, щоб сформувати великі прямостоячі пагони. І палеонтологи знайшли в скам'янілих залишках рініофітів арбускули і везикули, характерні і для сучасних гломерових грибів. Трошки менше відомий, але насправді дуже поширений у природі, переважно у тропічній екваторіальній зоні, взаємовигідний симбіоз між грибами та мурахами. Мурахи-листорізи, латиною «аттіні»,
Це триба, тобто група радів-мурах, що мешкають у тропіках Нового світу. Оце відео я зняв у дощовому лісі в околицях Туріальба у Коста-Риці. Лісторізи відрізають своїми щелепами шматочки листків рослин і тягнуть їх до мурашника. В лісі часто можна побачити цілі дороги цих мурах, що пов'язують між собою мурашник з найближчим деревом. Іноді мурахи також прихоплюють і квітки, і плоди. Зверніть увагу, що на листках, на листових відрізках, часто сидять особини меншого розміру. Це охоронці, які захищають листок від мурах інших видів. Але навіщо лісторізи тягнуть листки до мурашника? Невже вони їх їдять? Звичайно, ні. Мурахи – хижаки. Вони потребують їжі багатої на білок. Тож навіщо їм ці листки? А листки їм виявляються для того, щоб годувати цими листками гриб. Декілька видів грибів, зокрема представники роду Лейкоагарікус, це шапинкові гриби, в них навіть є українська назва, білопечериця, розвиваються в мурашниках і живляться рослинною їжею, яку їм приносять мурахи. Гриб їсть листки, а мурахи їдять гриб. Грибна їжа, як відомо, значно багатша білком за рослинну. З одного боку, гриб має бути задоволений, тому що він має таких завзятих постачальників їжі. З іншого боку, ці постачальники їдять його самого. Йому це не має подобатися. Тому за мільйони років сумісної еволюції гриб розвинув спеціальні метаморфози міцелію, які називаються бромації. Це клубочки, сплетені з численних гів. І на цих клубочках утворюються ось такі здуття, трохи схожі на везикули. Ці здуття називаються гонглідії. Вони наповнені білками і ліпідами і призначені для годування мурах. Мурахи їдять бромації і не пошкоджують власне міцелій. Більш того, вони про нього піклуються. Якщо там з'являється якась пліснява, якщо у нашого гриба з'являється якийсь конкурент, мурахи його знаходять і безжально знищують. Таким чином вони підтримують чисту культуру гриба, створюючи для нього ідеальні умови. В своєму мурашнику мурахи будують для гриба спеціальні камери, де підтримується оптимальна вологість, оптимальна температура. І таким чином вони вирощують собі гриб, який вони, власне, їдять. Як назвати таку поведінку? Це сільське господарство. Це вирощування іншого організму на їжу. Ще одна група комах, які вирощують гриби, це терміти. Щоправда, в них трохи інша мета. Терміти, як ви знаєте, живляться деревиною, і в більшості з них в шлунково-кишковому тракті мешкають симбіотичні протисти з групи гіпермастігін, в яких, в свою чергу, в цитоплазмі знаходяться симбіотичні бактерії, які руйнують целюлозу. І цей подвійний симбіоз з гіпермастігінами і бактеріями дозволяє термітам руйнувати целюлозу. Так та самі терміти, як і будь-які інші тварини, не здатні розщеплювати целюлозу, в тварин просто немає таких ферментів. Але деякі групи термітів втратили гіпермастігін і змушені були вдатися до допомоги грибів. Такі терміти живляться деревиною, виділяють свій послід не деінде, а у спеціальних камерах всередині термітника. І там на цьому посліді розвиваються окремі види грибів, зокрема базидієві гриби з роду термітаміцес. Подивіться, які в нього плодові тіла, чи маленькі. І ці термітаміцеси розщеплюють целюлозу до цукрів, що робить цю їжу придатною для термітів. І терміти живляться целюлозою, розкладеною грибами. Цікаво, що так само, як і бромації гриби з мурашників, термітаміцеси страждають від того, що терміти з'їдають їхні міцелії. Тому вони також почали формувати спеціальні видозміни, спеціальні метаморфози. І терміти, приваблені цими метаморфозами, їдять саме їх і меншою мірою ушкоджують міцелій. Ці метаморфози виглядають тут ось так. Це ось такі білі тільця, які являють собою щільне сплетіння грибних гів. Називаються вони нодули, в перекладі вузлики.
термітам вже не так цікава ця напіврозкладена деревина. Вони в своєму садочку збирають оці білі плоди і живляться переважно їми. Таким чином, відносини між термітом і грибом починають нагадувати відносини між мурахою і грибом. Терміт приносить їжу, щоправда, він приносить її не у щелепах, він приносить її з'їденою в своєму тілі, виділяє з екскрементами, на цих екскрементах розвивається гриб, а терміт одержує як нагороду оці нодули. Важливо усвідомити, на Землі існує лише три групи організмів, які освоїли справжнє сільське господарство. Це люди, які вирощують тварин, рослин і гриби. Це мурахи, які вирощують гриби. І це терміти, які теж вирощують гриби. Так що грибоводство у природі більш поширено, аніж рослинництво і тваринництво. Ну і ще одна група метаморфозів, про яку варто поговорити, це пристосування до несприятливих умов. Взагалі ми звикли, що гриби, так само як інші криптогамні організми, переживають несприятливі умови у стані спокою, тобто у стані спори. Але спора все ж таки має головною метою поширення. І коли настають по-справжньому скрутні часи, ресурсів і захисних покривів спори виявляється недостатньо для того, щоб їх пережити. Для переживання таких надважких умов деякі гриби формують особливі структури, які називаються хламідоспорами, тобто одягненими спорами. Хламіда – це плащ. Незважаючи на назву, хламідоспори не прийнято вважати спорами. Спори – це репродуктивні метаморфози, а хламідоспори – це щось на кшталт бульби, тільки одноклітинної або такої, що складається з декількох клітин. Хламідоспори нікуди особливо не літають, вони не мають бути маленькими, вони не мають особливих пристосувань для того, щоб поширитися на великій відстані. Ні, в них одне єдине завдання – пережити відсутність їжі і води. Хламідоспори великі і товстостінні. Хламідоспори мають дуже зернисту цитоплазму, тому що ця цитоплазма насичена білками і ліпідами настільки, наскільки вистачає сил. Хламідоспори зазвичай утворюються на міцелії. Ось бачите, гіфи, які закінчуються хламідоспорами, і ось тут також. А іноді вони утворюються прямо на звичайних спорах. Ось перед нами гриб роду фузаріум, в якого спора складається з декількох клітиночок. І ось ця спора кудись впала, лежала, чекала, сприятливі умови для проростання не наставали. І тоді всі ресурси всієї цієї багатоклітинної спори сконцентрувалися в одній єдиній клітинці, і на ній сформувалася хламідоспора. Ця хламідоспора може зберігати життєздатність роками, чекаючи на свій шанс. На тій світлині ви також можете побачити хламідоспори, що утворилися на звичайних спорах поширення. Ось порожні оболонки звичайних спор, в цього виду вони двоклітинні, а ось на них сформувалися хламідоспори. Як бачите, вони аж жовті, ніби жовтком наповнені. Це, власне, білково-ліпідний концентрат, який вони зберігають всередині. Тож, цією ілюстрацією я ще раз хочу підкреслити, що хламідоспори – це не спори. Це абсолютно особливі метаморфози. Усі метаморфози, що ми бачили досі, є просто особливими гіфами або маленькими клубочками гіф, в крайньому разі, як от брамації чи нодули. Але в деяких грибів еволюція пішла значно далі. І гіфи в них сформували складні щільні сплетіння, які за будовою і функціями нагадують вже справжні тканини – покривні, провідні, запасні тощо. Ось подивіться на це тіло. Хіба це не орган з тканинною будовою? Ось вам епітелій чи епідерміс. Ось вам запасна серцевина. Ось якийсь перехідний шар. Все це створено грибом, але створено не звичайною тканиною, а сплетінням гіф. Для таких структур існує окреме поняття – плектенхіма. Плексус – це сплетіння, а хіма – це тканина. Термін підкреслює, що йдеться не про справжню тканину, а про щось особливе. На відміну від тканин рослин і тварин,
Плектенхіми грибів не мають губчастої паренхімної будови, тобто вони не складаються з клітиночок, які притиснуті однаково з усіх боків іншими клітиночками. Натомість клітини плектенхіми завжди лишаються частинами щільно переплетених гів, переплетених гілочок міцелію. І наростають вони лише кінчиками в одному єдиному напрямку, ну або в разі розгалуження в двох напрямках. Окрім цього, плектенхіми не походять від ембріональних зачатків зародкових листків. Але усім іншим, глибиною спеціалізації своєї, різноманіттям варіантів, функціональних типів, плектенхіми нічим не відрізняються від тканин. Якими бувають плектенхіми? Цього ми торкнемось дуже стисло, хоча насправді існує окрема наука плектологія грибів, яка є аналогом гістології тварин і гістології рослин, і яка вивчає грибні тканини. Тож, по-перше, за формою клітин плектенхіми діляться на параплектенхіми, які складаються з клітин більш-менш ізодіаметричних, тобто таких, що мають однакову довжину з усіх боків, а також прозоплектенхім, які складаються з клітин, видовжених уздовж однієї вісі. По-друге, за своєю локалізацією, плектенхіми можуть бути покривними та внутрішніми. Серед покривних плектенхім виділяється вегетативний захисний покрив, який називається пеліс. Пеліс – це аналог епідерміса рослин. І гіменій. Це поверхневий спороносний шар, тканина, яка утворює спори, але також є покривною, зовнішньою. Серед внутрішніх тканин виділяється насамперед контекст з наголосом на «о». Іноді українською кажуть «м'якуш». Це внутрішня тканина переважної більшості масивних органів грибів, таких як плодові тіла. Саме м'якушом, власне, ми живимося, коли їмо їстівні гриби. Контекст є вегетативною тканиною, яка об'єднує у собі запасну і провідну функції. Також серед внутрішніх тканин виділяється трама – це провідна тканина, яка несе на собі гіменій спороносний шар. І ще одну тканину, яку треба знати, називають глеба – це внутрішня спороносна тканина, яка характерна для тих грибів, які утворюють спори всередині своїх органів розмноження. Ось, власне, і все, що вам треба знати про тканини грибів. Терміни, які я тут озвучив, такі як глеба, трама, гіменій, також будуть згадуватися і у практичній частині нашого курсу, бо йдеться про частини плодових тіл грибів. Якщо у грибів бувають тканини, природно, що в них трапляються і органи. І дійсно, у вищих грибів, сумчастих і базидієвих, окремі ділянки міцелію здатні формувати структури, що одержали назву органів, з певними обмовками, бо вони утворені не тканинами, а плектенхімами. Так само, як і тканини, органи грибів являють собою щільні сплетіння гів, що пристосовані до виконання певної функції. Як і органи тварин і рослин, органи грибів переважно складаються з декількох тканин. Якщо тканина одна, частіше кажуть не про орган, а про метаморфоз, хоча насправді чіткої межі між цими поняттями немає. Найскладніші органи грибів – це, звісно, їхні плодові тіла. Але на цій лекції ми говоримо лише про вегетативні структури грибів. І вегетативні органи, так само, як і прості метаморфози, забезпечують різноманітні способи живлення, переживання несприятливих умов, захоплення субстрату тощо. Подивимося, якими бувають вегетативні органи грибів. Сьогоднішню лекцію ми починали зі сталонів – спеціалізованих гів, що займаються швидким захопленням субстрату. На рівні органів подібну ж функцію здійснюють ризоморфи – коренеподібні органи, що слугують для поширення у товщі субстрату, переважно у деревині. І живлення у ній, звичайно. Класичний ризоморф вкритий покривною тканиною. Ось він на поздовжньому перерізі. І оце покривна тканина. Вона має чорний колір, бо у стінках її клітин накопичується меланін. Гриби, як і тварини, здатні синтезувати меланін і, до речі, навіть засмагають. Так от, ззовні ризоморфи утворені чорною покривною тканиною, а всередині вони містять білу провідну тканину. На зламі ризоморфа можна побачити, що всередині він білий. В результаті ми одержуємо справжній орган, подібний забудовою на корінь, власне, ризоморф, і перекладається з грецької як подібний на корінь.
Зовні покривна тканина, всередині переважно провідна. Резоморфи особливо розвинені у базидієвих грибів з роду армілярія – осінній опеньок. Цей гриб живиться деревиною і поширюється в ній саме завдяки резоморфам. Оскільки осінній опеньок дуже поширений в українських лісах, то і резоморфи у нас знайти дуже легко. Оця фотографія зроблена у Харківському лісопарку. У багатьох видів резоморфи позбавлені меланізації корового шару. Такі резоморфи раніше розглядалися як окремі органи. Їх називали міцеліальні тяжі або пеги. Ось класичні міцеліальні тяжі. У ґрунті, сподіваюся, всі колись таке бачили. Зверніть увагу, що це не окремі гіфи міцелію. Ні, кожен оцей корінець – це щільний пучок, складений кількома десятками гіф, що паралельно зростають. Так от, довгий час вважалося, що міцеліальні тяжі – це щось окреме від резоморфів, однак далі з'ясувалося, що у деяких видів армілярій меланізація залежить від умов культивування. Ось у нас культура армілярій, і ми бачимо, що резоморфи тут абсолютно білі і нічим не відрізняються від міцеліальних тяжів інших грибів. Так що у сучасній літературі для всіх цих органів зазвичай використовується поняття резоморф. Наступна функціональна група вегетативних органів грибів – це органи прикріплення. Взагалі, більшість грибів розвивають вегетативні органи в товщі поживного субстрату, і назовні вони виводять тільки репродуктивні органи – органи розмноження. Але існують і винятки, зокрема лишайники. Вони мають знаходитися на світлі, щоб водорості в їхніх толомах могли фотосинтезувати. Таким таломам потрібно багато особливих пристосувань. Ми зараз подивимося на деякі з них. Зокрема, їм потрібні і пристосування для прикріплення до субстрату. В лишайників є цілий клас таких органів прикріплення. Але найзвичайнішими серед них, мабуть, є резини. Резини – це маленькі корінці, які, на відміну від ризоїдів рослин, переважно складаються з багатьох шарів клітин. І до того ж можуть бути покриті меланізованим коровим шаром. Щоправда, ось тут резини білі і, відповідно, меланізації не мають. Ось на цій ілюстрації ви можете побачити морфологічно різноманітні резин. Резини розвиваються в великій кількості на нижній поверхні таломів лишайників і забезпечують їхнє прикріплення до субстрату, такого як ґрунт, кора дерев тощо. Серед лишайників, поширених в Україні, найлегше резини побачити у таких родів, як пільтігера, пармелія та фісконь. Ще одна група органів грибів трапляються лише у лишайників, і не дивно, бо йдеться про органи фотосинтезу. Трохи дивно звучить, погодьтеся, органи фотосинтезу грибів, адже гриби не здатні до фотосинтезу. Але лишайники – це гриби, всередині яких утримуються водорості, і оскільки гриб тримає їх всередині, це його відповідальність створити умови для фотосинтезу. І от гриб починає формувати надземні органи, що значною мірою копіюють надземні органи багатоклітинних рослин. Зокрема, це можуть бути розгалужені ось такі пагони в лапках і навіть листки, єдине завдання яких – забезпечити доступ водоростей до достатньої кількості світла. У простих лишайників усе тіло фактично є єдиним органом фотосинтезу. Якщо лишайник має вигляд просто кірочки на поверхні каменя, увесь він, весь його талон забезпечує рівною мірою фотосинтез і, можна сказати, є органом фотосинтезу. Але у більш розвинених лишайників для фотосинтезу формуються спеціальні органи. Тут можна виділити дві групи органів. По-перше, це подиції. Подиції – це циліндричні, іноді розгалужені, іноді взагалі не розгалужені, в деяких випадках також розширені ось так чашоподібно, вирости, які походять від колишніх ніжок плодових тіл. Іноді на подиціях навіть формуються плодові тіла. Ось тут, наприклад, на видовжених подиціях, на верхівках формуються плодові тіла. Іноді від них залишаються тільки рудименти, оці чорні цяточки. Іноді від них не лишається нічого. Тут по контуру вже складно знайти щось схоже на плодове тіло. Тобто, первісно, це були ніжки плодових тіл, але потім вони прийняли на себе функцію забезпечення фотосинтезу і перетворилися, по суті, на фотосинтезуючі пагони гриба.
Всередині під коровим шаром, який утворений гіфами, накопичуються водорості, які в цих органах здійснюють фотосинтез. Можна сказати, що подеції – це фотосинтезуючі пагони грибів. Другий тип, друга група органів фотосинтезу у грибів – це філокладії. Якщо подеції – це пагони, філокладії – це листки. Власне, і в морфології рослин також є термін філокладії, але він означає трохи інші структури. Бачите оці лусочки? Вони розташовані горизонтально і спрямовані перпендикулярно до напряму променів світла, так, щоб бути максимально освітленими. Вони зазвичай утворюються на подеціях, вкриваючи їх ось таким кучерявим шаром. І, звичайно, що вони збільшують фотосинтезуючу поверхню подецію, і ось такий подецій, вкритий філокладіями, на відміну від такого подеція, гладенького, може одержати значно більше світла, а відповідно такий лишайник може розвиватися в лісі в більш затемненій ділянці, де світла менше. Перейшовши до фактично рослинного способу життя, лишайникові гриби, ліхінізуючі гриби, постали перед проблемою нестача азоту. Для рослин це дуже важливий лімітуючий фактор. І ви знаєте, що деякі рослини, зокрема представники родини бобові, утворюють симбіоз з клубеньковими бактеріями і створюють для них спеціальні органи, клубеньки, для того, щоб одержувати від них азотовмісні речовини. Адже не тільки рослини і гриби, а й взагалі еукаріоти не вміють фіксувати атмосферний азот, а бактерії вміють. Так от, гриби, що утворюють лишайники, стикаються з цією ж проблемою і вирішують її майже так само. На поверхні своїх теломів вони утворюють ось такі зерна, які називаються цефалодії. Від цефалон – голова, голівка. На поперечному перерізі видно, що ці цефалодії всередині такі синьо-зелені. Ось тут трошки сині, ось тут трошки зелені. Це тому, що в них розвиваються синьо-зелені водорості, які правильно називати ціанобактеріями. Ціанобактерії здатні не тільки до фотосинтезу, але й до азотфіксації. Можливо, ви пам'ятаєте з альгології, що у них є для цього спеціальні клітини – гетероцисти. І в цефалодіях ціанобактерії здійснюють азотфіксацію, а гриб змушує їх ділитися сполуками азота із собою. Цікаво, що хоча ціанобактерії фотосинтезують, але власне для фотосинтезу у цього гриба є інші симбіонти – зелені водорості з роду трібуксія, які формують ось тут, в товщі листуватого талому лишайника, суцільний шар. Тож, цей гриб має двох симбіонтів з двох різних доменів органічного світу. Він має бактеріального симбіонта для азотфіксації і зелену водорість для фотосинтезу. І навіть це ще не кінець. У лишайників є ще одна проблема, пов'язана з переходом до рослинного способу життя. Це газообмін. Щоб забезпечувати вивільнення синтезованого кисню, а головне – потрапляння всередину вуглекислого газу, який є субстратом фотосинтезу, рослини утворюють продихи. У грибів немає продихів, але вони примудрилися створити їхні аналоги. Також різні у різних видів лишайникоутворюючих грибів через те, що кожен з них проходив цей шлях окремо. Найрозвиненіші з таких органів – це, по-перше, цифели, які виглядають як ось такі білуваті ямки, а на поперечному перерізі видно, що ямки вистелені кулястими клітиночками. Ці клітиночки – це, звичайно, сегменти гіфміцелію, бо інших клітин у гриба немає і бути не може. Так от, ці ямки називаються цифелами, і вони виконують функцію газообміну. У проміжках між цими кулястими клітинами гази можуть вільно дифундувати всередину талома, досягаючи водоростових клітин, та виходити назовні. Альтернативна структура – це макули, іноді їх ще називають псевдоцефели. Ось тут вони показані стрілками на талоні, вони, як правило, не такі правильні за формою. І це також отвори, можна сказати, у поверхневій тканині лишайникового гриба. Але заповнені ці отвори циліндричними гіфами, які ось такими пучками приростають назовні. І також
проміжки між цими гіфами слугують каналами для руху вуглекислого газу і кисню, які беруть участь у фотосинтезі. Так що, якщо гриб вже вдався до фотосинтезу, то в нього можуть бути і пагони, і листки, і клубеньки з азотфіксуючими бактеріями, і навіть продихи. Пам'ятаємо метаморфози, призначені для переживання несприятливих умов – хламідоспори. На рівні органів гриби також здатні створювати структури, призначені для переживання несприятливих умов. І це фактично грибні бульби, так як у картоплі. Ці органи називаються склероціями, від склероз – сухий. Вони дійсно, коли дозрівають, вони стають такими твердими і сухими, що складно повірити, ніби вони живі. Склероції, як правило, вони мають розмір декілька міліметрів, іноді досягають і сантиметра. Формуються на звичайному міцелії після того, як він вже відчуває, що з'їв майже все, і прийшов час переходити до стадії спокою. Зовні склероції вкриті темним коровим шаром гіф, покривною плектенхімою. Всередині склероція гіфи більш тонкостінні, розташовані більш пухко. І, звичайно, що ці внутрішні гіфи накопичують поживні речовини, оскільки перед нами орган переживання несприятливих умов, він, звісно, повинен містити поживні речовини. Склероції, як правило, утворюються для переживання зими, так само, як і бульби. Коли настає весна, склероції або проростають міцелієм звичайним, або навіть ось такими плодовими тілами у деяких видів. Ось перед нами склероції дуже поширеного гриба, з яким ви всі точно стикалися, хоча й не знали, можливо, навіть, що це гриб. Склеротінія склеротіорум – гриб, що некротрофно паразитує на багатьох культурних рослинах. Зокрема, він дуже любить з'їдати моркву у холодильниках, у ящиках, у погрібах. Коли морква вкривається ось такою білою пліснявою, як правило, її одразу викидають, але якщо ви її десь загубили і не викинули, ви можете побачити, що згодом на цій білій плісняві формуються ось такі чорні цяточки. Те ж саме можна спостерігати, звичайно, і в культурі на агарізованому середовищі. Оці чорні цяточки – це і є склероції. Дивіться, на поперечному перерізі видно, що всередині він білий і складається з гів, що містять запаси поживних речовин. Ну, а зовні він, звичайно, захищений покривною плектенхімою, яка дозволить йому не загинути під час зимових морозів. Склеротінія утворює склероції на поверхні органу рослини, який вона вражає. Але існує велика група грибів, які утворюють свої склероції в товщі враженого органа, поступово заміщаючи рослинну чи тваринну тканину своєю власною тканиною, ніби підміняючи собою вражений орган. І згодом, наприклад, яблуко, чи груша, чи слива перетворюється на грибний орган, в якому від рослини лишаються тільки фрагменти клітин, а основна маса вже складається з гів гриба. Це характерно, зокрема, для представників аскових грибів роду манілінія, які спричиняють маніліоз кісточкових культур, таких як сливи, абрикоси, а також маніліоз сім'ячкових культур, таких як груші і яблука. Орган гриба, що сформувався у такий спосіб, називаються псевдосклероції. Так само, як і справжні склероції, вони далі проростають органами розмноження. Всі добре бачили на яблуках і грушах ось такі концентричні кільця. Це ніщо інше, як спороносні подушечки, так звані спородохії. Ми ще будемо з вами розглядати цей термін. Такі спори, спори безстатевого розмноження, гриб утворює на поверхні молодого псевдосклероцію ще влітку або восени. А після переживання зими, навесні, на поверхні псевдосклероції, вже таких почорнілих, зморщених, утворюються плодові тіла. Серед любителів різноманітних жахів, мабуть, найпопулярнішими грибами є кордіцепсові гриби.
аскові гриби, представники порядку Клевіцепіталіс, які розвиваються в тілі членистоногих тварин і також заповнюють і підміняють собою їхні тіла. Відповідно, також йдеться про органи типу псевдосклероців. Тут ми можемо бачити, як на псевдосклероцій перетворилися личинки якихось жуків. Тут на псевдосклероції перетворилися, як ви бачите, величезний паук-птахоїд. До речі, зверніть увагу, що тут з цього псевдосклероція вже повиростали спороносні органи, так звані строми. Про них ми будемо говорити, коли перейдемо до розгляду репродуктивного структуру грибів. Не менш вражаючий псевдосклероцій, в якому від метелика лишилася тільки зовнішня оболочка, всередині там вже тільки гриб. І також ми бачимо, що на спині повиростали строми, органи спороношення. Мураха зі склероцієм, і також на цьому склероцію ми бачимо строму з численними плодовими тілами. Цей величезний паук також пав жертвою кардіцепсового гриба. Ну, а найвражаюче – це те, що іноді помилково кардіцепсові гриби здатні вражати хребетних. Ось, наприклад, ця ящерка була перетворена на псевдосклероцій, з якого потім вирослі строми. Ідея, що кардіцепсові гриби, які наразі вражають безхребетних, можуть набути здатність атакувати хребетних, зокрема і людину, ця жахаюча ідея лежить в основі комп'ютерної гри, а також серіалу «The Last of Us», «Останні з нас», який нещодавно почав виходити на Нетфліксі. Тут у нас ілюстрація з цього серіалу, ми бачимо тіло людини, яке перетворилося на псевдосклероцій кардіцепса. Щоправда, з суто естетичних міркувань, цю людину вкривають структури, характерні для зовсім інших некардіцепсових грибів. Ми тут бачимо навіть плазмодій міксаміцета, не кажучи вже про плодові тіла трутовиків і блюдцевиків. Всі вони не мають жодного стосунку до кардіцепсів. Віддаленими їхніми родичами є лише оці блюдцевики, діскоміцети. Ну, сподіватимемося, що такого ніколи не станеться, і кардіцепсові гриби ніколи не почнуть атакувати людей. В нашому житті і так вистачає проблем. І на цій оптимістичній ноті наша сьогоднішня лекція закінчена. Дякую вам за увагу.